Привіт, я Тетяна і хочу записати юмористичне відео про аромати орхідеї. Це пульчеріма в неї ось, квітконос один є і квіточка одна розпустилася. І ти такий підходиш до неї, чим пахне? Пластмаса? Принюхуєшся ще раз. Резина. Ще тоді внюхуєшся. А, так це дешеве китайське взуття. От такої, оце тобі аромати.